Неадекватний водій, який ганяв на шаленій швидкості, постане перед судом. 12 квітня на Миколаївщині затримали водія «Мерседеса». Чоловік мчав з Одеської до Миколаївської області. Інші водії, аби уникнути зіткнення з шаленим «Мерседесом», змушені були з'їжджати з дороги в кювет. Скорость його була около 200 км в час. На Бастокоплево я сообщив, що такий автомобіль движеться неадекватно, передав намірні знаки його інспекторам. Затримати чоловіка вдалося лише у Миколаєві. Він почав сопротивлятися, кричати, що його б'ють, ніхто його не бив, ніхто його не калічив. І те, що він це все розказує, це сказки Венського лісу. А розповідав водій дійсно цікаві речі. За словами кермувальника іномарки, він так поспішав, бо тікав від бандитів. Я испугался и начал ехать. Ну, у нас в Одессе нет порядочных честных милиционеров уже. Я хотел доехать до райотдела в Николаеве, чтобы там остановиться. Після короткої бесіди з інспекторами ДАІ чоловіка відвезли в лікарню зробити необхідні тести. Алкоголю в крові у водія «Мерседеса» не було. І жодних заборонених препаратів, за словами чоловіка, він не приймав. У мене врожденне повищення давлення, гіпертонія називається. Я пив одну таблетку каптоприл для пониження давлення. Висновок експертизи – водій кермував у стані наркотичного сп'яніння. Люди в результаті дій водія «Мерседеса» не постраждали. І тому про кримінальну відповідальність мова не йде. Чоловік, скоріше за все, сплатить солідний штраф. Його, можливо, навіть не позбавлять прав. До слова, під час всіх шалених віражів на пасажирському сидінні «Мерседеса» їхала вагітна дружина водія. Більше відео про пригоди водія ви знайдете на офіційному каналі «Магнолії ТВ» в Ютубі.